Закінчила свою роботу міська тимчасова комісія, яка вивчала задимлення кількох мікрорайонів Сум. Його сумчани спостерігали вечорами впродовж літа. Висновок – горіло стихійне сміттєзвалище в районі 12-го мікрорайону. На ліквідацію сміття потрібно виділити 500 000 гривень. Більше в нашому сюжеті. Оксана Суворова живе у Сумах в районі вулиці Прокоф'єва. Оскільки літо було дуже жарким, вдень неможливо було вікна відкривати, ми відкривали їх вночі, щоб якась прохолода заходила. Ну, вже з вечора відчувався запах, неприємний запах, і він мені хімічний казався. Одного разу я проснулася, мабуть, 4 утра ранку, і задихалася, просто задихалася. І почала вже зранку дзвонити в усі служби, куди тільки могла дозвонити. За словами жінки, це була субота, 28 серпня. Вихідний, і ніхто з контролюючих служб не відповів. У понеділок вона звернулася письмово. Через місяць я отримала 3 листа. Міська рада мені відповіла, далі відповіла екологічна інспекція і відділ екологічної інспекції нашої міської ради про те, що вони створили комісію, яка працює. За словами речниці Державної екоінспекції області, в них немає приладів, які б вимірювали якість повітря в житлових кварталах. Нашим положенням передбачено, що ми маємо право відбирати проби атмосферного повітря і для лабораторного контролю лише зі стаціонарних та пересувних джерел викидів. Тобто це має бути певний або цех, або виробництво. На жаль, ніхто із громадян не зміг надати назву суб'єкта господарювання, яке б могло б забруднювати атмосферне повітря у місті Суми. З екоінспекції переадресовують до Держпродспоживслужби. Державний контроль у галузі охорони атмосферного повітря, згідно закону про охорону атмосферного повітря, стаття 28, це пряма функція Державної екологічної інспекції. Відповідно до положення про головне управління Держпродспоживслужби, в нас прописаний контроль за факторами безпеки середовища життєдіяльності. Проте санітарні правила охорони атмосферного повітря припинені ще в 31 липня 2014 року. Віктор Пархоменко працює у Київській недержавній екологічній організації. Проживає у 12-му мікрорайоні. Сам страждав від вечірнього смороду. Щодо того, хто має доглядати, значить, за законом про атмосферне повітря вказано, що це мала бути санепідемстанція і інші станції, які контролюють забруднення атмосферного повітря. От, і дописано, що це можуть бути і лабораторії різні, які мають узгодження за держстандартом України. Наша сумська санепідемстанція і інші установи, яких є обладнання. У відповідях з міськради, які отримала Оксана Суворова, йдеться, що джерело задимлення знаходиться в районі вулиці Інтернаціоналістів. За вказаним місцем ми знаходимо ось це згарище. Місце горіння, яке задиміло декілька мікрорайонів Сум, на думку тимчасової комісії, що розслідувала ці обставини, знаходиться на смітнику, який розташований між будівництвом будинків та новим дитсадочком у 12-му мікрорайоні. Наталія проживає у будинку, звідки видно цей пустир. Димний запах стокарів, а дуже часто виброс. Димний запах стокарів, а дуже часто викиди хімпрому відчуваються. А тут маленькі багаття без хатки запалили, нічого такого не було, це малозначуще. Я живу на 16-му поверсі, там видно було задимленість більше в токарях. Задимленість більше в токарях. Місяць назад, да, був. Був. Да, такий, як резина. Як би пахло. А така. Де горіло, от, як вважаєте? Не знаю, кажуть, що десь там за Васильовкою. Голова тимчасової комісії з розслідування погіршення якості повітря на території Сумської громади Михайло Бондаренко говорить про висновки. В районі 12-го мікрорайону, де зараз будується новий дитячий садок, і було виявлено стихійне сміттєзвалище, де є рештки і органічних залишків, і залишків хімічного походження, тобто там випалювання
кабелів було, випалювання покришок автомобілів. Тому подані відповідні документи на додаткове фінансування заходів по знешкодженню стихійного сміттєзвалища. Будівельна компанія до цього сміттєзвалища ніякого відношення не має. За словами Михайла Бондаренка, аби прибрати сміттєзвалище, необхідно близько 500 000 гривень. Точну суму розраховують у департаменті інфраструктури.